Що з Водовичним? Що він вже не буде грати, тому що ти йшов вчора. Я кажу, як, все? Кажу, хто кого поставив, ти я чи ні? А ты кенты? Не, ну каже, какого хрена он играет? Он играет, ну, выше. А. Ти ж знаєш, що нам завтра треба дивитися про футбол і ефір? Чого? Велика можуть вибрати. Гол тижня. Ну, часто він в конкурсі. Гол тижня. Ну, що він так? Нічого. Він що, голи забивав? Ну, той вирізали, як він у вратаря перекинув п'ятки. І відправили відео. Типа, треба кидати, так? Так. Я його вчора розстроїв. А там вилежали відео, вратар сам пробіг через це поле, забив, віддав пас, потім опять прийняв і забив. Красавчик. Ти следующий раз це просто. Ти сам відео. Може нічого лучше не буде, так? А ще краще це, з монтажу. Монтаж зробив. Так і шарі. Я реально думав, що це не попутали. Тому даже ти ж бачив, як карабінця думав, та ні. Мокрі стали, що це? Вона ж камінь. Камінь, навіть хрупка. Thank you.
подача точка, він же ж просто сувому займається. Такий мовогу тут надо стояти. Так. Каже, куди він біжи? Хіряк забив, дайте случайно. Серега, нормально.
воно пропустили, блядь. А чого всі стали за натопівання? Ігрок залишився один, блядь, забув. Всі три голами. Ні, та там я ж кажу, я вроді кидаю, вибавив, блядь. А там вже я розважав. Ні, я думаю, я його робив, що є. Я тоже его, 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 я тоже его
хотів. Время, сколько сейчас?
Не попав. Я куди ви побігли на місто? Немає, немає, немає.
Вообще, да? Серега вже передівся. Та хто? Ну на воротах стояв. Твою мать. Ти ж майка.
грибки річ не знає, як теплого ледвіч. Нормально, да, мне дико. А вот это будет заканчиваться. Это как-то и кто же дает? Ты что, Васильич, бил?
Вышли.
Батя. Ось на свадьбу, коли це ще суббота. Так? Так. Все буде.